Приїхала рок-зірка! Добрий день! Господи! Друзі, ми знову на вулиці Листопадового чину. І це, одразу кажу, продовження, друга серія. Ну тому що, розумієте, емоцій в цьому випуску було стільки, що там, я не знаю, монтуй, не монтуй, от Володя зараз розкаже. Я намагався це зробити в одну частину, але там скільки матеріалу, що будемо дивитися дві серії. Ну, бо інакше це буде Дюна. Та реально, друзі, і Дюну розбили на дві серії. Тому друга серія львівського добірного трешу. Дивіться, насолоджуйтесь. What the hell? Добрий день. Міряємо для проходу. Я вже виїжджаю, чесно. До малої під'їхав на секунду. Все. Так, треба від'їжджати. Ліпимо наліпочки. Треба такі наліпки. Слухай, я відкрию секрет. Щоб тата не отримував наліпок, треба, щоб не порушував. Я до малої на дві хвилинки під'їхав в парк, чесно. Окей. Ну, якщо від'їжджаєте зараз, то... Все. Добре. Він не кричить на мого тата. Ні, ну що ти. Тато молодець, все гаразд, але щоб він тобі гарний приклад показував. Добре. Завжди. Домовилися. Все, щасливо вам. Зауважте, можна міряти звідси. А можна міряти і звідси. Ну, ось, половина, трохи більше половини мого зору. Давайте звідси заміряємо. Нема питань. 93 сантиметра. Давайте звідси заміряємо. 98 сантиметрів. Близький до рекорду. Дві наліпки за таке варто було би. Добре, ми сьогодні добрі. Одну. Одну, але тру дуже добре. І цей вивернув колеса. Якийсь флешмоб з вивертання коліс. Боже мій, мої шанувальниці, 10% жінок дивляться, зупинилося. Ви серед них. Так, бо моя мама ще серед них, вона вас дуже любить. І мама любить? То давайте мамою сфоткаємося. Мама на роботі. Давайте. Почекайте, я наліплю наліпку на тлі наліпки. О, як гарно лягла. Прямо під ваше замовлення. Чому я не в центрі, коли ви у Львові? Слухайте, як ви от зуміли, ми ж не так часто приїздимо до Львова, і зустріч з вами – це доля. Я теж так зумію. Дуже дякую. Дякую. Дякую, що підтримуєте. Дякую. Гарного дня взаємно. Чудово. Прекрасно. Просто. Чудовий день. А порушники не сплять, на тротуарі стоять. Check the mic and make sure it sound right, boys. Давайте я ж представлю. Дякую! Добрі люди, підкажіть, будь ласка, як нам розходитися? Наскільки зручно, на вашу думку, такі автівки? Тут взагалі десь метр. Ми ще говорили, що це зовсім не зручно. О, а поділіться, будь ласка, чому виникла така розмова? Тому що ми йшли і нам не вистачало місця. Так, тим, хто порушує. Це дуже часто проблема в Львові. Тут скрізь так, мені здається. Є таке. Є. Але знаєте, як сказала одна людина, вона дійсно сказала правду. І від цього нікуди не сховайся. Не вистачить на всіх паркінгів. Навіть якщо цей парк зараз взяти, зрівняти землею і зробити з нього паркінг, він буде весь забитий і не вистачить все одно місця. Ну, тому люди повинні поважати. Водіям також треба десь машини ставити. Згоден. Але це не виправдовує їх порушення. Добре, дякую, щасливо вам.
Як вам зручно? Ви, я бачу, ви вже захотіли йти по дорозі. Та за секундочку, ви дуже... Ви симпатична, ви красива, ви чарівна, ви фантастична, неземна, чарівна. Я всі компліменти їй сказав. І вона, я відчув, вона зашарілася. Мабуть, не зі Львова. Друзі, ви ж скучили, а серіал, між іншим, триває із назвою «Костянтин шукає собі авто». Знаєте, що я подумав? Дуже багато пишуть про водіїв BMW. І мені цікава їхня логіка, що ними керує. От як ви думаєте, якщо я куплю BMW, я буду мислити як BMWіст. Дивіться, що я придивився. BMW X3, ну для початку. X3 непогано виглядає. Зараз подзвонимо до продавця, з'ясуємо, в якому вона була стані, який був там ремонт і так далі. І зрозуміло, обов'язково, це я всім рекомендую. Я проб'ю цю автівку через сервіс перевірки CarVertical.com. Дзвонимо і з'ясовуємо. Алло, добрий день. Добрий. Я телефоную з приводу оголошення. BMW X3? Так. Розкажіть, будь ласка, в якому стані авто, які там робились роботи? Хороший стан. Сіли, поїхали. Повреждення у нього, виходить, по... передній часті і по лівій теж. Я дивлюсь по фото, що там удар такий відчутний був. Тобто машина повністю в робочому состоянии, сіллі катаються. Ні стакани, ні ламберони, нічого там не трогано. Тобто все одно, все отлично. Добре, дякую вам, до побачення. Друзі, знаєте, ніби нічого і не обдурив, зрозуміло. Так? Сказав деякі удари, але, знаєте, зовнішнього вигляду на цього авто хочете, беріть. Я поки утримаюся і буду мислити не як BMWіст. І, друзі, на прощання. Дві дуже важливі інформації про CarVertical. CarVertical є одна велика перевага. Якщо авто зі США потрапить в Європу, там кілька років покатається і ви захочете його купувати, то CarVertical дасть вам звіт і про цей європейський період, на відміну від багатьох конкурентів. І друге, в CarVertical класна техпідтримка. Раптом прийде пустий звіт, таке буває. Сміливо туди пишіть, і вони вирішать вам це питання. І, друзі, це дуже важливо. Беріть обов'язково мою спеціальну знижку в описі під відео, вона ніколи вам не завадить. Друзі, купуйте безпечно, їздіть акуратно, не порушуйте і користуйтесь сервісом перевірки автівок CarVertical. Всі посилання в описі під відео. І водійка тролейбуса по телефону. Водійка тролейбуса їде по телефону, каже, зупинилося в Львові, тікайте з тротуарів. Водійка тролейбуса, не порушуй, не розмовляй по телефону. Це дуже відволікає від руху. Ось я йду. Один пішохід тротуаром вулиці листопадового чину. За дивним збігом обставин у мене рулеточка. І я міряю, дивіться, я міряю от сюди. 91 сантиметр. 91 сантиметр. Ну тут дві людини ледве розійдуться. Мама з візочком з двійною. Не пройде 100%. Наліпка. Можливо, за двійню і дві наліпки. Як вам проходити? От, ну ваш незручно. Незручно. А оці от водії? Лосі. Ви дивитесь наш проєкт? Бачила всяку проєкт. Крутя. Друзі, фантастика. 10% жінок дивляться наш проєкт. В мене таке відчуття, що 9,99% вони зі Львова. В мене таке, вже кілька жінок підійшло. Дівчата, підписуйтесь на наш проєкт. Підписуйтесь. Чо 10%? Що за дискримінація? Я не знаю. 50 на 50. Гендерна рівність. Підписуйтесь. Мої улюблені танки на тротуарах. Якщо подивитися на розмір цього авто, танк. Немає 20 гривень в людини. За паркінг. Здираю наліпку. Потихенько, спокійно, тримайте, помаленьку пішли. Ще одна підписниця. Так це ж вона. Я ж вам казав, що ви красива. Дякую, в чому справа? Але паркуєтесь дуже некрасиво. В чому справа, показую. Дозвольте підівчимо з вами правила дорожнього руху. Я не дозволяю вам мене знімати, зрозуміло? Я
дозволяю собі не захоплюватися манерою вашого паркування. Дозвольте, я заміряю. 1.25 м. Бо колесо вивернуте. 1.25 м. Почекайте, я ж міряв звідси. 96 сантиметрів. Який 1.25 м? Скільки має бути на тротуарі для проходу пішоходів? Підкажіть, будь ласка. Я ще раз повторюю вам правила дорожнього руху. Просто пішоходи, вони засмучені. Скажіть, будь ласка, вам зручно? От вам зручно отак проходити? Мені маю самогода. Польська. Так. Як добре, пані, на ходніку? Добре. Не пшейдемо. На влашнє, очевидно. То єсть, як то буде? Порушення. По-польською. Нарушення. Нарушення права на лаванда. Так, правил. Так. І то ми кажемо пані, що то пані зробила нарушення, і то не є дуже добре до пішоходів. Ну, як хтось на вузку інвалідським, то не приїде. А як мама з двома дітками? То буде проблем. Чи є таке в Польську? Чи є таке паркування? Ага. Так не завдажа. Добре. Гречні поляки. До Львова. Приїхали до Львова. Чеші. Гарно відпочити. А ми продовжуємо після уроку польської мови, продовжуємо урок правил дорожнього руху. Покажіть мені, де той знак стоїть, чи тут немає. Показую. Знак? Так. Вам треба на перездачу. Та на перездачу. Для того, щоб паркуватися на тротуарі, не потрібно знаки. Для того, щоб виконувати правила паркування на тротуарі, має бути 2 метри для проходу пішоходів. Я заміряв у вас з одного боку 93 сантиметра, а з іншого боку 1.25 м. Це вже порушення. Два порушення. Я думав, ви скажете, я переосмислю своє ставлення. Переосмислила, дякую, до побачення. Зараз дочекаємося пішоходів. Ще будуть йти пішоходи. Дуже дякую. Все. Хайп пошукаєте. Дешево виглядає. Хто зробив цей хайп? Дуже дешево виглядає. Якби ви підійшли культурно без цієї камери, це сказали, це би якось набагато більше. Ви порушуєте права, я зараз в'яжу своїми юристами. Якщо це десь буде опубліковано, то у вас буде теж проблеми. Слухайте, а пішоходи не зв'язувалися з юристами, ви не знаєте? Іде пішохід і каже, я зв'яжусь своїми юристами, щоб її евакуювали. Але ж її не евакуйовують. Натомість людина, яка порушує, вона каже, у вас будуть проблеми. Бо я... Отже, логіка така. Я буду паркуватися на тротуарах, перекривати тротуари. Не потрібно це, розумієте, бо ви не маєте на це права. Так ви мене почули, я вас побачив. Добре. Наскільки зручно пішоходам, на вашу думку? Просто цікавимось і все. Тут нічого такого немає. Я дуже часто тут ходжу, і скільки я ходжу, завжди машина просто так паркує. Розумієте? Я також тут пішохід, я згуляю тут з дітьми, знаєте, якось ходжу. І без цього хайпу вашого якогось. То є такий новий пункт в правилах дорожнього руху. Якщо я ходжу і автівки запарковані, то я теж тут буду паркуватися і порушувати. Я бажаю з вами більше спілкуватися. Гарного вам дня. Добре. Друзі, 88 сантиметрів. Подивіться, будь ласка, за моєю спиною іде людина і як мені з нею рухатися. Вам зручно? Друзі! Люди дочекалися, а я вам кажу про донати. Я не закликаю, щоб ви мені донатили, я просто кажу. Боже, я не знаю, це. Ви не уявляєте, як я цього чекала. Ви просто не уявляєте. Що відбувається? Приїхала рок-зірка. Ні, я машину не закрила, я хотіла вас. Боже, я рада вам. Ви зі Львова? Так. Самого Львова? Так, я львів'янка. І якщо ми не сфоткаємося, то капець. Бляха-муха, то капець. То капець, треба фоткатися. Друзі, поки ми фоткаємося, дивіться, люди
радість для них, а для когось просто приємність задонатити. Так, він фоткає. Наприклад, задонатити. Друзі, вірите, наш проєкт хочеться зробити приємне, я кажу це від щирого серця, номери, карток. Є, показуємо всі, все це QR-кодами, а зараз людині треба здійснити мрію. Так ви ж вам в очікуванні, це суперсько. Так, це четвертий. Четвертий? Так. Коли він народиться, ви перекажете йому вітання? Я думаю, що від я мене. Приїду в Київ, я вас знайду. Чесне слово, я вас знайду. Ну, коротше, дуже вам дякую. Дякую, дякую мільйон разів. Дякую. Дякую, як вас звати? Щиро. Ксенія. Ксенія, дуже приємно, пані Ксенія. Дякую. Гарного, легкого народження. Ну, я думаю, все буде добре. Так, четвертий. Четвертий, це вже, вон ведуть мої троє, бачите? Фантастика. Дякую Руча. Вам, дякую, всього найкращого. Всього найкращого, Ксенія. Друзі, нереально, просто приємно, я ще раз кажу. Ксенії просто приємно. Є люди, які пишуть на Монобанк. Ну, такі речі пишуть, я вам зараз їх покажу на екрані. Ну, це так зворушує. Ну, чесно. Друзі, обов'язково подобається, підтримую. Не подобається, що прожило таке життя. Подобається, підтримую. Дякую. Де ваше авто? Ой, ми приїхали з Києва, у нас нема авто. То молодчаю, це ж чудово. Живу подивитись, як це робиться. Як вам ходити такими тротуарами? Взагалі, так, плохо. Як вам у Львові? Добре, боже, ми в захваті. Клас, правда? Просто, так, да, в захваті. Ми 3 роки не були, за 3 роки стільки змінилося, починаючи з вокзалу, ми просто вийшли. Взагалі, вокзал – це просто сказка, так. Да. Порівняно з київським? Да. Да, але тут просто, блін, ну як в Вені. От ми знаємо, як Відень. Так. Як в Відені, от просто. Так. І от, дивіться, саме тому це... Львів – туристична столиця да. України. Круто, круто, приємно, приємно. Гарно вам провести час у Львові. Так, да, і вам дуже все. Гарного дня. Гарного дня. Знімайте, знімайте, дозволяємо. Я хочу подивитися, як це робить. Давайте, знімаємо, знімаємо. Я для вас зараз одну для панянки. Так, ексклюзивно для сторіза. Менше 2 метрів залишив для проходу пішоходів, порушення, наліпка. Я тру гарно, щоб людина за цей час підчитала правила дорожнього руху. Метр 60. Пані! Пані! Це ви запаркувались? Так. Ми заміряли? Я заміряв 1.60 м. Так, і що? А має бути не 1.60 м. А скільки має бути? Я думав, водій, який складав іспити на водійське посвідчення. Я перепрошую, мабуть. Добре. А скільки має бути? Не знаєте? Ви зараз хочете акцію зробити? Та ну, ми хочемо... Ні, ми хочемо акцію пішоходи! Не побийте авто! Там паркінг є в готелі Дністер. Не нервуйте, в ДТП не втрапте. 2 метри має бути. 2 метри. Скажіть мені, який автомобіль тут стоїть на такій відстані? А в них всіх наліпки. Якщо хочете, вам подаруємо. Щастя, що ще собі пороги не побила. Скажіть, будь ласка, як вам ось проходити повз такі автівки? Це взагалі жах, я вам скажу. Я один раз йшла, дівчина паркувалася. О. І вона прям перекаркувалася отако. Ось розумі? Так перекрила. І я їй говорю, скажіть, будь ласка, це ваше авто? Ну, бо вона тільки відійшла. Угу. Вона ніби мене не чує, що це її авто. Я до неї ще раз. Вона, ой, перепрошую, вибачте, будь ласка. Знаєте, що найсмішніше? 50 метрів звідси паркінг готелю Дністер. 20 гривень година. Ну, ніхто не хоче платити, розумієте? А за авто кілька тисяч доларів, кілька десятків тисяч доларів. І оце зверху донизу, ну це взагалі неприпустимо. Розумієте, зверху донизу. Ну, людина не може пройти не то, що вже говорячи про з коляскою, я іду дочка. З двійною. Ну, взагалі, я вам кажу, ну це жах. Ми трошки їм підказуємо. Ліпимо їм наліпки. Це супер. Дякую. Дякую вам. Дякую. Ми підтримуємо реально пішоходів. Ну, подивіться, ну оце, оце. От я зараз для вас заміряю, заради цікавості я заміряю. Дивіться, ну оце нормальна людина? Скажіть, метр.
От ми з вами, ми от о, а від цього дивіться, от так, від цього, от від цього. Попробуй, 80. Розминути, ось дивіться. Ось дивіться, 80 сантиметрів. От ходити, щоб той, ну це жахливо. Як вас звати? Марія. Пані Марія, дякую, вболіваємо за вас. Гарного дня вам, пані Марія. Дуже приємно. Ви все чули. І, по-моєму, це найсправедливіша реакція від пішоходів. Такою має бути реакція. Такими мають бути пішоходи, як пані Марія. Вони мають робити зауваження. Не те, що я кажу, ви там зобов'язані, чи я від вас там вимагаю. Так, не кожна людина. Але можете, бачите, зробіть зауваження. Просто зробіть зауваження, нехай цій людині, ну, може, щось перемкнеться в голові. Може. Комусь не перемкнеться, а комусь, може, і перемкнеться. І так ми потроху-потроху будемо робити свідоме суспільство, громадянське. Друзі, просто фантастичний, прекрасний рейд. Я просто от курю бамбук, волонтери все роблять за мене. Не просто волонтери. Знайомтесь, будь ласка, Богдан з спортивного клубу «Нокаут» міста Пустомити, неодноразовий чемпіон України з кікбоксингу. Зустрінете? Обійдіть. Бачите, що означає те, про що ми говорили? Один удар. І так, Богдан Данилко. Сьогодні Богдан ліпить наліпку. Помчали. Ну, беремо в команду. Все, у Львові Богдан з нами. Все, я сказав. Ну, ні, ну чого, ну трошки воно... Виклейте. Для чого? Вчимо правила дорожнього руху з водіями. Так. Де ваше авто? Стоїть. Ходімте. Ходімте до нього, так. Добрий день. Привет. Хто водій? Я. Ви складали на водійське посвідчення? Так. На права, іспити? Так. Самі? Так. Добре, я заміряю. Ні, ви вмієте тримати півтора метра? Півтора? Півтора. Ви точно складали на водійське посвідчення? Ну, я ще складав роки 3-4 тому. 3-4 тому? Ну. Як вас звати? Дмитро. Мене Костянтин. Пане Дмитре, років 10, це приблизно так, 10 тому прийняли вже не півтора метри. Ну. Метр. Рівно метр. Ну, добре, а питання, як ви, де ви знаходите парку місця? Ну, немає місця, де поставити. Я відкрию вам секрет. Кажіть. Пане Дмитре, в 70 метрах звідси паркінг готелю «Дністер». 20 гривень година. Шах і мат. Вам зручно, от ми спілкуємось, на тротуарі проходити? Ходити можна. Все, добре. А жінка пішла, каже, ходити не можна. Що робити? Хто правий? Ходати жінці. Що робити? Жінці ходати, якщо не вміщають. Ходять без проблем. Пане Дмитре. Так. 10 хвилин тому зустріли панянку, львів'янку, яка постійно тут ходить, вона каже, що тут жах від запаркованих автомобілів. Я їй вірю. Та місто придумує місце для парковки? Де водій має ставити машини? Транспорту багато. Транспорту? Ну. Є громадський транспорт, пане Дмитре. Скажіть, будь ласка, вам зручно от тротуарами? Ми дуже, з вами... Дуже зручно, дуже. А що? Ми йому робимо зауваження, водій каже, що а нормально. А що? Вони й би літали на крилах, вони не хочуть стоять. Нам під будинком стоять, димляться, де хочуть, там і стають. Кажуть, що їм місто не забезпечило і ага, хтось має... Колись треба посуватися. Я згоден, я вас підтримую, пане Дмитре. Другий шах і мат. Сказали, зручно пройти. Жінка сказала, тут їй незручно. Я чув, що їй зручно. Я чув, пане Дмитре, в правилах дорожнього руху, що треба лишати 2 метри на тротуарі. Наприклад. Ну, попередження, от воно. Пане Дмитре, паркінг готелю «Дністер». 20 гривень година. Ви на скільки приїхали? Ненадовго? Ні. Я знаю, що ми тут проходили, вас тут не було, потім ви приїхали. Тобто ви могли впоратися за годинку всі свої справи. У вас є 20 гривень? Позичте, позичте. Дай, що я думаю, може вам, ну. Чесно, я ні разу, скільки б я ходила, і де б не було місця, ніколи б навіть не сказала, що немає місця, я завжди проходила. То вас влаштовує такий статус людини, яка просочується між автівками. Дуже багато машин, дуже мало місця, це всім зрозуміло. А де мітинг автомобілістів, які би сказали, мерія, дай нам паркомісця. Я не бачив жодного мітинга, не чув в інтернеті про жоден мітинг. Щоб львів'яни сказали, дайте нам паркомісця. Ми за... По проєкту було, ніхто їх не затверджував. По проєкту. Треба об'єднати. Дивіться, скільки вас багато. Треба об'єднатися і провести мітинг. А чого ви не проведете, щоб зробили паркомісця, а водії не паркувалися? Я шукаю паркомісця. Я водій, маю авто. І ходжу, іноді ходжу по кілометру. Кілометр ходжу туди, кілометр ходжу назад. Нормально, живий здоровий. Вважаю це так корисно. Так само мені потрібно було в центр. Так само ходжу туди-сюди. Перекрили тротуар. Добре. Добре, пане Дмитре. Все. Добре. Щасливо.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, от як вам проходити? Ну, так само, як і вам. Зручно? Дуже. В лапках? Ну, а як ж? Ваші емоції які? Почепіть йому. Ну, це ясно. Нам просто цікавить думка пішоходів. Ну, от пішоходи, вони вистражають. Так не мають робити, все. Жахливо, що говорити. Ви їм робили, може, зауваження? Ну, що будеш, а, тебе, ну, причіпляєте. Ми їм вже зробили зауваження, так. Та якщо є кому робити, то робимо зауваження, а як нема кому, то що? Ну, так. То обходимо, так? Ну, так. А що робити? Ну, боремося за вас. Дякую вам. Гарного дня вам. Щасливо. Дякую. Ходімте сюди. Їхав і пікав вам. Фоточку? Так, можна. Давайте. Володя, наш чудовий камермен. Супер, дякую. Отримую всі випуски. Круто, круто, нереально приємно. Дякую, трошки підказуємо. Добрий день. Господи, це ж... Оксана Баю! Окей, we can go in now. Покажіть, будь ласка, де ваше авто? Моє авто он там. А ходімте до нього. Так, ходімте до нього. Зніміть, будь ласка, бо ви мені шкодили моєї засіби. Якщо я порушила правила дорожнього руху, я заплачу штраф. Ходімте до вашої автівки. Прошу, мені відберете. Скоро буде два випуска. Якщо в Києві всі тікають від ганьби, то у Львові вони прийдуть і будуть розбиратися. Великі розбірки в маленькому Львові. Що відбувається? Це війна за першість. Що? Мовчи. Ту машину прошу мені зробити порядок. Давайте так. Я готова заплатити штраф. Все, нема питань. Дозвольте, я заміряю. Ви не міряєте, ви мені пошкодили автомобіль. Ви дайте свої документи. Ви поліція. Пред'явіть свої документи. Я дам вам довідку про дітей. У мене також є діти. Прошу, ви мені скільки пошкодили у вас дітей? Машину. Скільки у вас дітей? У мене двоє. У мене теж двоє. Один-один. Так, я не маю часу, у мене дитина. Ви мені пошкодили машину. Прошу документи пред'явити. Метр? Метр 26. Документи пред'явіть. Навіщо ви мені машину пошкодили? Прошу мені машину. Ось мої документи. Це не ваш документ, це є листочок. Ось пішохід, який іде тротуаром. Йому... Не йдіть по проїжджі. Дзвоніть в поліцію. Штраф. Дзвоніть в поліцію. Прошу мені машину почистити. Прошу мені, будь ласка, почистити машину. Шкоденько, бо мене дитина в школі чекає. Почистили мені машину скоренько, бо я дитину маю забирати. Дитина постраждала і не одна. Прошу мені почистити машину. Протискаючись повз ваше авто. Не тут одна дитина. Тут дитина поміститься. Прошу мені машину почистити. А мама з двійнею, з візочком дитячим, не поміститься. І мама з двійнею ні? Поміститься. Бо не я поміститься. Мама, і я знаю, які візочки. Прошу мені машину почистити. Тобто ви мама. Прошу машину почистити. Яка права інших людей поставила не в гріш. Значить, ви мені знищили моє майно. Хто ви є? Знищив майно? Так, прошу. Дайте я придивлюся до нього. Я простукую. Ви хто? Чому ви мене знімаєте? Адміністративне правопорушення. Знімаємо. Так, добре, давайте поліцію викликайте. Я заплачу штраф, прошу мені це зняти з машини. Дайте свій телефон і виключу поліцію. Це мій телефон, ви свій візьміть. Мій телефон зайнятий. І мій зайнятий. Свій візьміть. Прошу це зняти. Дайте телефон. Дерипапенко Дормидонт Свиридович. Хлопці, ви хамидла. Одне і друге. Хамидла? Хамидла. Це по-львівськи? Так розмовляють гречні львів'янки, пані. Я розчарований Львовом. Алло, добрий день, пане Ярославе. Пане Ярославе, ми зараз перебуваємо за адресою вулиця Листопадового чину. Я хочу повідомити про адміністративне правопорушення. Так, дивіться, тут автомобіль запаркований на тротуарі. Він перекрив тротуар. І залишив для проходу пішоходів менше 2 метрів. Ми зробили водійці зауваження. Ми водійці. Ми пошкодили транспортний засіб наклейками. Водійці пошкодили. Вона агресує на нас. Приїжджайте, будь ласка. Наклейками. Марка, номерний знак, Volkswagen. Так, Костянтин. Мене звати Костянтин. Приїжджайте на місці, ми все фіксуємо на відео. І готові допомагати поліції. Забирайте мені це зі шкла, будь ласка. Забирайте автомобіль. Я їду, бо мене забирайте автомобіль і не порушуйте правила. Заберіть мені це зі шкла. Як вас звати? Мене звати Ольга Васильівна. Ольга Васильівна. Так.
прошу зняти. Ольга Васильівна. У мене дитинку, прошу це зняти. Ольга Васильівна, прошу вас заспокоїтися. Прошу вас не порушувати наступного разу. Прошу правила... це зняти. Ольга Васильівна, 70 метрів звідси є паркінг готелю «Дністер». Прошу це зняти. Ви знаєте інші слова, Ольга Васильівна? Знаю, я ж не матиму до вас говорю. Я не слова, хто вас там, як будуть говорити на це, я до вас звертаюся. Я вам підкажу. Як до людини, до мужчини, прошу це зняти. Ольга Васильівна, я вам підкажу інші слова. Пункт ПДР. Ні, я запомнив. Правил дорожнього руху. 11.13. Йдіть в поліцію. Приходить поліція, і я плачу. А може тому ви так говорите, що це підміна понять? Дивіться, Ольга Васильівна, ви тому паркуєтесь? Ви тому паркуєтесь? Дайте мені документи. Ви мене знімаєте, дайте мені свої документи, щоб я знала, хто мені. Ось мої документи. Ні, це не документи. Ну що в вашому розумінні документи? Там, де написано ваше прізвище, ім'я, по батькові. Добре, скажіть мені, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Мені громадянин пошкодив машину. Не пошкодив. Наліпив наліпку. На поклав паперову претензію. Ні, він наліпив наліпку, а не відліпається. Це хибний виклик. Пошкодило скло. Я його прошу забрати, він мені хамить. І, це брехливий мене, виклик. В мене є абсолютно про мій моральний стан. І ще вулиця Листопадового чи 28. 28. У мене дитина в школі, він мені не дає місто Львів. Таке враження, 28. У Львові оператори десь в Золочеві сидять. Вже другий оператор запитує, Львів чи не Львів. 62-85. Добре, Ольга Васильівна, та ми адміністративне правопорушення. Ви його не усуваєте. Я його заплачу, я з ним не поїду. Прошу мені це. Платіть. Ні. Я заплачу державі. А ви собі функції держави на себе не беруть. Прошу мене не знімати. Я вас п'ятий раз кажу. Не вас знімати. Ольга Васильівна. Прошу показати, що ви зняли. Адміністративно. Ольга Васильівна. Послухайте. Ну, спершу документ. Потім показати. Ну, ви не перебираєте на себе функції поліції? Це ви на себе перебираєте. А на підставі чого ви маєте в мене вимагати заберіть, документи? Заберіть. А на підставі чого ви мені пошкодили автомобіль? Це письмова претензія. У мене претензія, адреса пишіть мені, я там не живу. Я відкрию вам секрет. Я не пошкодив ваш автомобіль. Прошу. Ольга Васильівна. Прошу мені показати. Якщо ви не знімаєте, то прошу мені показати. Ольга Васильівна, не нервуйтесь, будь ласка. Все, не нервуйтесь. Чекайте поліцію, вона прийде, вас оштрафує. Добре, все, поїдете задоволені. Добре, ну ви ж не лишитеся. Ні. Ми пішли далі, ми ж пішоходи. А хто вам сказав, що це ми ліпили? Ми знайшли ці наліпки, Ольга Васильівна. Та ми їх знайшли. Я бачила, як ви ліпили, хлопці свідки. Не бачили, вас засліпило сонце. Добре, Ольга Васильівна, нехай це буде для вас уроком. Ми пішли. Все. Боягуз. Порушниця. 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 Я не боягуз, ми виграли суд. Ти боягуз. Звичайний. Коли ми пили на брудершафт, Ольга Васильівна? Ти боягуз. Скільки ми пили з вами на брудершафт? Я взагалі не п'ю. Ми могли з вами ситро? Будь ласка, ви пошкодили мою машину. Ви обізвали хамлом. Хамидлом. А я просто... Мене. Вітер сказала, просто сказала. Так і ми, так і отак. Так і один-один. Дивіться, по дітях 2-2. Дивіться, заберіться. Дивіться, вам треба сісти за кермо. В спокійному, в рівноваженому стані. Якщо я зроблю якесь ДТП, я на вас точно подам суд, що це ви мене довели. Прошу ще раз повторити своє прізвище. Я не можу. Ну, все. Боягуз. А той, хто запаркувався, він не боягуз? Заїхати на паркінг. Ви на себе берете повноваження поліції. Я інформую. Все, бережіть себе. Це середній палець! Патрони, це для вас. І це буде завжди для вас. Тому що ви вірите в мене, в наш проєкт, як ніхто. Завдяки вам можливі ось такі виїзні рейди. І я знаю, серед моїх патронів досталь патронів зі Львова. Нереально приємно і нереально круто. Я мега вам вдячний, тому що ви регулярно підтримуєте наш проєкт, мене. Ви все розумієте. З кожним з вас, я чесно спілкуюся, однією мовою.
на одній хвилі. Неймовірно мені приємно, я неймовірно за це вам вдячний. Поки це все відбувається, я показую всіх патронів. Їхні такі собі жартівливі звання. Патроньте, хто скільки хоче, просувайтеся, хто скільки хоче. Це справа винятково добровільна. Як це зробити? QR-код, все дуже просто. Підводите телефон, підписуєтеся, далі вже хто захоче, той заморочиться. Підв'яже картку, буде донатити хто скільки хоче. Я завжди казав і буду казати. Патронам нереальні слова. Дякую, для них завжди буде окрема хвилинка в нашому проєкті. Дякую. От, можна вас? Можна вас? Дивіться, я бачу, ви побачили мене і почали обходити по проїжджій частині, тому що на тротуарі немає місця. Так. Як вам тут ходити? Та непогано, на мене хватає. А на нас двох? На двох, на жаль, ні. На двох, на жаль. Я обходив, я не хотів зйомці мішати. Авто у вас є? Не моє. Не моє? Не на мене зареєстровано. Я сподіваюся, так не паркуєтесь? Ви що? Братюня, дай 5. Ми їх виховуємо. А як? Наліпками. Он. А, це ви, так? Да? Це скромні ми. А чого не ламаєте оце? Що ви, ненька, очікуєте від того рейду? Лобового розбити, кезеркало вломити, щось таке, ва, файно. А таких ва людей я називаю свідомий громадянин. Це вже такий, знаєте, новий метод. Не факт, що він довго проіснує і матиме право на життя, але деякі люди, так, ми поки його не заохочуємо. Ну, от ходімо до панянок і запитаємо, як нам розходитися. Пані, скажіть, будь ласка, як нам розходитися? Як нам за автівки? Ми вийдемо, це не проблема. Це точно не проблема? Автівки запарковані? Це автівки, це проблема. О, от скажіть, от вам, так. Як? А на зустрічі мама з дитячим? Так, мені це не подобається однозначно. Правда? Так. Що, от скажіть, як ці люди? Ну от вони паркуються, вони поважають інших учасників? Абсолютно ні. Це правда. Абсолютно ні. Дякую, що ви на це звертаєте увагу. Дякую вам. Гарного дня. Дякую. Чудові виховані львів'яни. Подобайка їм. Друзі, на цьому ставимо поки проміжну крапку, точніше три крапки, на цій вулиці Листопадового чину. Якщо влада міста не буде реагувати, не буде виписувати тут штрафи, не буде боротися з цими паркунами, особливо там вгорі вулиці, значить будуть далі рейди «Зупини лося тут». Володь, ви монтували це все? Скільки разів ви бігали курити? Ах, ви ж не курите. Скільки разів ви пили молоко? Та доводилося трішки випити молока, бо, чесно, здивований, гречність Львова трішечки на один рівень донизу пішла. Сьогодні просто був треш-кошмар якийсь, чесно. Але зауважте, все одно це було з львівськими акцентами, от з львівським колоритом. Ну, чесно, ну воно є у Львова, цього не відбереш, навіть коли агресія. Друзі, дуже просто. Традиційно. Вам подобається, що ми робимо. Ви розумієте, скільки ми молока і нервів з'їли і випили? Поставте вподобайку. Підпишіться на наш канал. Це буде рухати наш канал вперед. Поставте дзвіночок. Він продзвенить, коли будуть нові випуски. Прокоментуйте. Я знаю, коментарів буде дуже багато. Не лише я їх читаю. Володя їх читає. Читаю. Він реагує на монтаж, тому сміливо пишіть про монтаж. Володимир відреагує. Ми будемо з Володимиром це казати знову і знову. 3-4. Не будьте лосями і не будьте рагулями. Не будьте лосями! Зупинилося!